Це відео з чемпіонату України з плавання у Дніпрі. 18-річний тернополянин Сергій Лисобей посів перше місце. Хлопець проплив 100 метрів на спині за 58,34 секунди. Каже, до змагань готувався рік. Я ці змагання виділив як основні для себе, на яких я мав показати свій піковий результат. Не можу сказати, що показав свій максимум, але через два тижні планую їхати в Харків, повторювати результат і навіть перевершувати. Тренерка Катерина Антонишин каже, прогнозувала, що Сергій переможе. За її словами, хлопець пройшов дистанцію без жодної похибки. Перед кожними змаганнями ми складаємо рейтинг і вираховуємо приблизні місця, які наші спортсмени можуть посісти на даних змаганнях. Відповідно, в принципі, всі наші підрахунки виправдалися. У Сергія 9 тренувань в тиждень. Це 9 тренувань тільки у нас в басейні. Крім того, Сергій займається ще самостійно, тому що спортсмен такого рівня має виконувати настільки великий обсяг роботи, значну частину з якого він виконує самостійно в тренажерних залах. Сергій Лисобей розповідає, займається плаванням більше 10 років. На сьогоднішній день я можу сказати, що плавання для мене – це велика частина мого життя, без якої я вже не уявляю свого життя. Тренування плавець починає у спортивному залі. Каже, тут проводить до 2 годин на день. Тренажер називається «Арколіна», він базується на магнітах. Робота на ньому імітує плавання в воді, і розвиває швидкість сну і, звичайно, класичну витривалість. Сергій розповідає, під час карантину басейни не працювали, тому тренувався за іншою програмою. Плавання я замінив бігом і пробігав близько 10 кілометрів майже кожен день. Звичайно, робив відпочинок, тому що без підготовки я не бігун, і без підготовки це трохи шкодить на серце. Але потрібно було якось замінити і вирішив, що це буде хороше кардіо для мене. Плавець розповів, поки що перемога на чемпіонаті України – його найбільше досягнення. Зараз, каже, працює, щоб поліпшити результат. Вважаю, що пов'яжу своє майбутнє з плаванням і буду займатися, напевно, ним навіть, можна так сказати, до кінця життя, тому що в старості можна стати і тренером, наставником. Це мені подобається спорт, тому що ним можна займатися на протязі всього життя. Леся Продоус, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.